У Запоріжжі кілька десятків атошників так і не отримали обіцяні земельні ділянки. Коли прийшли оформлювати документи, виявилося, що у цих гектарів вже є власник. Як таке могло статися, розбирався Сергій Бордюжа. Тут знаходяться наші участки сімей погибших, ті, що були виділені ще в маї місяця минулого року. Микола Говоруха показує, де планував звести будинок, де молодшого сина, старший Олександр Говоруха, загинув у 2015-му під Дебальцевим. Його ім'ям названа одна з вулиць міста, а в мерії серед багатьох інших є і його портрет. Усі ці роки родина загиблого героя чекала на обіцяну ділянку. Отримали на околиці Запоріжжя. Тут черта міста, добиратися добре, транспортна розв'язка нормальна. Та тішилися недовго, коли ж почали оформлювати право власності на землю, були приголомшені. У цього поля є власник. Відкриваємо кадастрову карту, да, дійсно, оказується, все, що ниже дороги, 4 квартали, 91 ділянка, вона знаходиться на приватній власності. Тут паї по 3,5, по 4 гектара, ми бачимо, що тут пшениця росте, люди обробляють. У Держгеокадастрі кажуть, їхньої вини в тому немає. На сайт Держгеокадастру, публічну кадастрову карту, є інформація про ці земельні ділянки, що вони там фактично є і перебувають в приватній власності. У мерії ж пояснюють, земля належить місту. І коли її виділяли, була вільна. Як доказ, показують документи кількарічної давнини. Ми бачимо, що ці земельні ділянки, вони чисті. Вони вільні, жодних земельних відведень тут немає. Тож і ухвалили рішення роздати землю учасникам АТО. На містобудівній раді був присутній представник Держгеокадастру. Жодних зауважень, заперечень або протестів заявлено не було. А вже зараз, кажуть чиновники на сайті того ж Держгеокадастру, вони і справді бачать, земля розпайована. Як це могло статися, не розуміють. Пояснення ми отримали в прокуратурі. Виявляється, землю, яка належить місту, незаконно передали у приватну власність керівники сусіднього Вільнянського району. Вони вчинили розтрату земель, передавши 32,5 гектари фізичній особі, хоча ці землі належали Запорізькій територіальній громаді. На час розслідування прокуратура наклала арешт на землю, та чи зможуть на неї претендувати ті, хто захищав Україну на Сході, наразі невідомо. Це вирішуватиме суд. А поки що чиновники намагаються порозумітися з ветеранами АТО. Кажуть, шукатимуть компроміс, пропонуючи інші ділянки землі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя.